Прямому ефірі «Тема дня» в студії Олександр Рубан. Вітаю. Завод «Дніпроазот» припинив виробництво рідкого хлору, яким знезаражують воду. Це саме та вода, яка тече з ваших кранів. Також варто зазначити, що «Дніпроазот» – це монополіст, який працює на теренах всієї України. Нещодавно, саме 9 липня, Олександр Шкінь, директор асоціації «Укрводоканал екологія», в ефірі наших колег з Українського радіо прокоментував ситуацію. Він саме сказав, що якщо завод терміново не відновить свою роботу, то вже на початку наступного тижня подача води в централізованому водонапірну мережу в деяких регіонах та містах України може бути значно обмежена, а в деяких містах і повністю припинена. Проблема з рідким хлором, вона виникла для нас зненацька, скажімо так, тому що раніше ці проблеми виникали десь у 2000-х роках з Дніпроазотом, який єдиний виробник хлору був вже тоді. Без обробки води вживати її забороняється. Навіть не тільки для питних потреб, а для санітарно-гігієнічних. На жаль, монополіст Дніпроазот спинився із-за того, що йому нерентабельно, не економічно використовувати цей дезінфікант. До 2014 року було простіше, тому що могли брати в таких випадках його в Росії. Тоді ніхто не помічав таких проблем. І він поставляється в цистернах, тому з європейських країн його отримати досить складно, тому що не співпадають наші колії, а в них немає цистерн, на якій вони міняти колісну базу. Про те, які запаси рідкого хлору саме в Житомирі та чи можуть обмежити водопостачання, ми сьогодні будемо говорити з Андрієм Нікітіним, це директор Житомирського водоканалу. Також варто зазначити, що ми на ефір запрошували Тетяну Варему, заступницю директора департаменту містобудування, архітектури, будівництва та житлово-комунального господарства облдержадміністрації. Але в студії вона так і не прийшла, тому що наразі знаходиться у відрядженні. Також телефоном нам прокоментував її начальник, це саме начальник даного управління Роман Щебетов. Телефоном. Давайте послухаємо. Вона фізично просто не встигає. Вона була в НКРЕКП в Києві на засіданні. Я з нею взагалі побалакав, вона каже, що у нас взагалі з хлоркою ніяких проблем немає в тому випадку, що ми взагалі хлорку не використовуємо. Отже, Андрію, проблема хлорування води, саме та, яка наразі є, це лише проблема Житомира чи також області? Добрий вечір. В першу чергу хочу сказати, що дійсно 23 червня цього року нас повідомили про те, що підприємство «Дніпроазот» припиняє виробництво не тільки хлору, а взагалі все своє виробництво зупиняє. 1 липня ми могли відвантажувати хлор в контейнерах. Ми зробили собі критичний запас цього реагенту, і на сьогодні в Житомирі вистачає хлору на 29 днів. Лише. Саме 29 днів. В середньому по країні водоканалам вистачає хлору десь на 2 тижні, на 10 днів, це в середньому, комусь на 5 днів. Тобто ситуація, не будемо применшувати, ситуація важка і критична. Угу. Ви сьогодні якраз були в уряді. Чи чули там щось нове, чи зміниться ситуація на краще? Я можу сказати тільки те, що це питання може бути вирішено і буде вирішено в рамках нашого міста. В нас є чіткий план, нам потрібно зрозуміти, що в цій ситуації потрібно діяти швидко, чітко, не зволікати ні в якому випадку. У нас є план дій, у нас є підтримка, командна робота Житомирського водоканалу, Житомирської міської ради. Я впевнений, що ми подолаємо цю ситуацію. І в нас не буде такої ситуації, що в нас не буде питного водопостачання. Сьогодні якраз Дніпровська міська рада виділила, здається, 4 мільйони гривень на закупівлю хлору тільки за межами України. Яке вирішення буде, власне, у місті Житомир? Нам потрібно дещо, скажімо так, модернізувати нашу технологічну систему очистки води. Якщо ми не використовуємо хлор, то нам потрібно застосувати фільтраційну систему на першому підйомі, дозування іншого реагенту, такого як перманганат натрій, в систему також на першому підйомі. Надалі нам потрібно використовувати потужності гіпохлоритної станції, яка побудована в нас на другому підйомі в 2009 році, яка з повареної солі виробляє такий реагент, як гіпохлорит
гіпохлорид натрію. Нам потрібно додати дозуюче обладнання в нашу систему, розділити його на декілька точок вводу цього реагента, і ми зможемо тоді сказати, що ми забезпечуємо місто питною водою, наша технологічна система модернізована, існує і справляється з потужностями навантаженими. Скільки часу на це потрібно? Буду відвертим. Для того, щоб закупити реагенти, це не дуже великий час. Реагенти ми замовили заздалегідь, дозвільні документи отримали, деяке обладнання в нас існує з минулого року, лабораторні промислові випробування проведені, є успішний результат. Є обладнання, яке нам потрібно докупити, його термін поставки складає 6-8 тижнів. Саме 6-8 тижнів. А як бути з часом, якщо це 20 днів, 6-8 тижнів – це близько 40 днів. Якщо більше брати... речі йде про резервне обладнання, тому що в нас деякі елементи дозуючого обладнання знаходяться без резерву. І для того, щоб бути впевненим, що в нас, якщо щось, не дай Боже, вийде зі строю, щоб у нас було резервне обладнання, на яке ми можемо переключитися. А якщо буде проміжок часу 10-20 днів, коли не буде хлору, вже запаси закінчаться, як буде діяти? Ми собі так питання не ставимо, якщо. У нас все буде добре. Хочеться переглянути тоді матеріал. Прошу увімкнути режисерів, назва його «Водоканал». Мы его производим непосредственно здесь на месте. Для производства гипохлорита натрия нам нужно три ингредиента. Это пищевая соль поваренная, экстрасоль, мы ее привозим с Беларуси Мозырь, вода очищена и электроэнергия. Три ингредиента. В результате чего у нас проходит реакция электролиза, вырабатывается водород. Водород мы выбрасываем в атмосферу не в чистом виде, с примесью воздуха. В итоге на выходе получается готовый продукт с низкой концентрацией от 0,6 до 0,8%. То есть в одном литре готового продукта 6-8 грамм хлора. Це замінник хлору. Чим він кращий за хлор, який використовується? І якщо замінити ним взагалі хлор, чи це буде вода більш якісна, якою вона буде? Наверное, неправильно сказать, что это чем-то он кардинально отличается. Это тот же хлор, только в другом виде. Газообразный хлор приходит в контейнерах. То есть хлор – это газ. Жидкость, она в контейнерах – это жидкость, но когда открывается вентиль, выходит газ. Здесь же получается насыщенная вода тем же хлором. То есть процесс сделан таким образом. Если сравнивать с бытовым примером, это белизна. В магазинах покупается белизна, доместос, очистительные средства. Если взять, почитать состав, там есть гипохлорид. Только там гипохлорид в концентрации от 5% до 10%, выше концентрации. Если сравнивать в технологическом процессе, он лучше тем, что за счет низкой концентрации он не так быстро улетучивается с резервуаров. То есть если мы даем концентрат хлора при высокой температуре, летом, например, в летний период, хлор быстро улетучивается. Гипохлорид же за счет низкой концентрации, мы его точечно дозируем, он больше вступает в реакцию с бактериями, с микроорганизмами, окисляет их и таким же образом действует по сети. То есть он, можно сказать, немного более пролонгированное действие, то есть длительное действие. Он доходит до крайних точек сети. А так, по своему принципу, это тот же хлор. То есть нельзя сказать, что он чем-то кардинально отличается. Яка потужність виробництва цієї станції гіпохлориду? Мощність її в сутки ми можемо произвести, якщо конвертувати вже в активний хлор, це 500 кг хлора. 480, 500, 520 кг хлора. Якщо в літрах гіпохлорида готового продукту, це 75 тисяч літрів гіпохлорида. Це за добу? За сутки. Перемагнат калію, він, якщо є в воді розчинені органічні речовини, там природнього, штучного походження, то він їх окисляє і таким чином їх концентрація зменшується. Але це не знезараження. А знезараження виконують функцію тільки ті засоби, які є дезінфектантами. Гіпохлорид, хлор і перемагнат комбінуються для того, щоб воду краще очищати. В Житомирі на станції другого підйому є гіпохлорат, який виробляється гіпохлорид натрію з солі повареної. Пряме призначення цієї речовини для незараження питної води.
Андрій, якщо очищати воду гіпохлоридом натрію, скільки коштів на це необхідно? Давайте спершу я роз'ясню, для чого ми використовували хлор і для чого ми можемо використовувати гіпохлорид натрію. Тобто ми вже зрозуміли, що це ідентичні реагенти. Хлор ми використовуємо на першу підйому так для знезараження, а також для окислення гідроорганіки, яке в нашому водосховищі. Тобто, якщо ви подивитесь на воду, ви побачите в ній зелений фітопланктон. Його необхідно окислювати, щоб він не потрапляв на наші крани. Потім йде фільтрація цієї води, і потім вже вода йде до резервуарів питної води. Якщо відповідати на запитання, скільки грошей нам необхідно на це, ну, я можу тільки сказати, скільки додатково нам грошей необхідно для того, щоб замінити такий реагент, як хлор. Тобто ми порахували, що в нас є капітальні затрати, це придбання обладнання для дозування. І ці затрати можна виміряти приблизно в суму 1,5 мільйона гривень. І також нам необхідно на найближчі 3 місяці запастись додатково альтернативними реагентами на суму 2,5 мільйони гривень. А хто буде фінансувати? Саме місто? Да, водоканал самостійно не може справитися з цією ситуацією. Ми можемо тільки розробити план дій і виконати його, але нам для виконання цього плану необхідне фінансування. В цьому, я впевнений, нас підтримує міська рада. А на якому етапі зараз розробка проєкту рішень? Проєкт рішень розроблений, поданий на розгляд міського голови. Є попереднє схвалення, є задача терміново замовляти обладнання. Зараз тільки питання в логістиці. Угу. Дійсно. Я впевнений, що всі наші постачальники підуть на зустріч, замовлять обладнання без попередньої оплати, щоб ми за цей час могли все організувати, всі заходи, і тільки після цього ми зможемо профінансувати це. А якщо говорити про гіпохлорид натрію і так само про хлорування, що вигідніше? Або що краще для жителів? Вигідніше в плані фінансів, на що йдуть які затрати саме? Вигідніше, дійсно, гіпохлорид або такий реагент, на який ми перейдемо через рік, це діоксид. Саме чому? Тому що ми його можемо виготовляти самі. Коли ми сплачуємо за хлор, це продукт, який виготовляє хтось. Угу. Тому в нього є своя маржинальність, а також є логістика транспортування цього реагенту. І за це ми також маємо сплачувати. Коли ви локально виробляєте щось, ви знаходитесь на кращій позиції, скажімо так. А від чого саме якісніша вода? Якщо порівнювати, це, знову ж таки. Давайте скажемо так. Якісніша вода залежить від багатьох компонентів. Від стану самої води в водосховищі раз. Не можна порівнювати хлор з гіпохлоритом, я поясню. Ми маємо переходити на більш якісні реагенти, які є зараз в світі. Такі як діоксид хлору. Це ще наступний рівень, скажімо так, знезараження і окислення, які не залишає після себе, або залишає після себе набагато менше наслідків. Крім того, ми маємо ефективно використовувати коагулянт, який також діє на це фізико-хімічний процес, який видаляє гравітаційним способом цей фітопланктон системи. Угу. Тобто він є саме таким освітлювачем води. Після нього вода стає прозорим. І я вважаю, що необхідно використовувати для прокачення смаку та запаху активованого вугілля. І потрібно дивитись в цьому ракурсі на проблему водопідготовки. І також потрібно дивитися в ракурсі того, що наші річки з кожним роком стаються гірше і гірше. Якість води, яку ми забираємо. І готувати воду стає все дорожче і дорожче. Нам потрібно бути готові на погані кондиції води з річки. Тобто ситуація з хлором, яка сталася, йде найкраще, тому що ми будемо розвивати щось інше, наскільки я розумію. Давайте скажемо так, ситуація з хлором – це компонент одної великої проблеми, яка є в державі – це нехтування критично важливим ресурсом – водою. Ця проблема, скажімо так, вона складається з багатьох компонентів. Перше – це стан річок, з яких ми беремо воду. А також дійсно і стан підземного водозабору. Тому що багато місць, які є в Україні, вони не беруть воду з річок, вони беруть воду зі свердловин. Друга проблема – це якість очисних споруд та мереж міста. Тому що системно не інвестувалися, не вкладалися кошти в капітальні видатки на нашу інфраструктуру. Дійсно, вона за 25 років набула дуже поганих кондицій. Ми не можемо ефективно працювати і якісно працювати, і надавати послуги нашим мешканцям. Це друга проблема. Третя проблема – це тарифоутворення.
тому що тарифоутворення в рамках водопостачальних компаній є необґрунтовано економічно. Угу. І останній компонент, і проблеми, я бачу вирішення цієї проблеми, це переведення тарифоутворення на місцевий рівень. Тобто, щоб тарифи встановлювала міська рада, виконком. Угу. Також хочеться зараз переглянути, яка ситуація. Саме 10 липня наші колеги з Черкас з'ясовували, яка ситуація у їхньому місті. Взагалі-то я не уявляю, як наше місто залишиться без хлорованої води. Аліна Погорнюк – мама двох дітей. Зазвичай для приготування їжі використовує воду з-під крану. Якщо хлорувати воду не будуть, жінка буде вимушена її купувати. Я, наприклад, своїми 50 кілограмами, я не зможу тягати баклажки по 5 літр, і я її не зможу одну тягнути з тієї кількості, скільки треба зварити суп, борщ. Мені потрібно буде тягти хоча б 20 літр самі. Я не хочу попасти в інфекціонку, а це буде часто, якщо не уладнають цю проблему. Дніпропетровське підприємство «Дніпроазот» припинило виготовлення хлору. Ми намагалися впродовж 2 тижнів поспілкуватися з головою правління «Дніпроазот» Сергієм Сідоровим, але він відмовляв у коментарях. На офіційному сайті підприємства Сергій Сідоров називає причину припинення виготовлення хлору. Я відразу хочу сказати, що над цим питанням ми думали і робили різні варіанти розрахунків за сьогоднішньою ціною на газ, яка декларується сьогоднішніми постачальниками газу. У нас немає можливості працювати. В цілому підвищення ціни на газ, загальна ситуація на ринку мінеральних добрив привели нас до висновку, що Дніпроазот буде зазнавати значних збитків. Для мінімізації витрат, для можливості знайти вихід з ситуації, що склалася, і створений такий наказ. За останні, наприклад, 20 і більше років такої ситуації не було, щоб зупинився один єдиний виробник. Це стратегічне підприємство для України, і я просто не розумію, як могли допустити до такої ситуації. Це нонсенс. Хлору у комунальному підприємстві «Черкасиводоканал» лишилося на 20 днів. Для економії водоканал використовує консервант хлору – аміак. Зі слів головного технолога комунального підприємства «Черкасиводоканал», у правильних дозах ця речовина не шкідлива для людини. Витрати хлору скорочуються приблизно 2-3 рази. Це дозволяє мати більший запас при тих самих кількостях хлору на складі. Якщо держава не знайде нового постачальника хлору або не знайде компромісу з Дніпроазотом, черкащани залишаться без питної води. Це спалахи будь-яких захворювань. Тобто все, що може передатися через воду, якщо вода не належним чином не хлорується. До водопровідної мережі не повинна потрапляти некондиційна вода. Тобто, на мою думку, все ж таки мова буде йти в найгіршому випадку про припинення водопостачання. Тобто ми не маємо змоги подавати просто річкову воду до питної мережі. Як варіант подачі води технічної, знову ж таки, це повинно прийнятись рішення на рівні уряду. Тобто вода подається в місто не хлорована, вона не придатна для споживання, а питна вода може бути привозною, підвозною, бюветна вода, це може бути. Це саме гірші варіанти. Звісно, це буде питання підніматися перед депутатами дуже терміново, для того, щоб знайти кошти, можливість надати там якусь допомогу чи якимось іншим чином перевести кошти на комунальне підприємство для закупівлі хлору. Андрій, закупівля хлору за кордоном – це вихід? Це вихід. Це моя власна думка як директора Житомирського водоканалу. Це вихід на той проміжок часу, поки ми не замінимо хлор на інші реагенти і до того часу, або до того часу, поки ми не побудуємо діоксидну станцію, яка виробляє діоксид хлору. Але треба зауважити, що хлор Житомирський водоканал купував по ціні 21 240 гривень. Імпортний хлор, наскільки мені відомо, тільки ціна закупівлі в Польщі 1100 євро за тонну. А це потрібно дорахувати на це ПДВ, митний збір, логістику. Тобто закупати за кордоном саме невигідно. Ми повинні забезпечувати питною водою мешканців. І тут не буде стояти питання, вигідно чи не вигідно. Вода потрібна бути. А щодо логістики, чи є вона наразі?
Наскільки мені відомо, я багато не можу про це розповідати. Наразі дві компанії, двом компаніям приватним, які є постачальниками різних типів реагентів, вдалося завести, чи ну, на кордоні стоять машини дві, завантажені всього-навсього по 14 тонн хлору імпортного, і поки що це вся альтернатива. А чи вистачить цього? Ну, наприклад, Житомирський водоканал в місяць закуповує 24-29. Угу. А дві машини тільки заїхали по 14, ще не заїхали. Зрозуміло. А щодо ситуації, власне, яку ми побачили в сюжеті Черкасах, чи можна порівняти якось Житомир і Черкаси, чи не буде в нас? Так, в нас дуже схожі системи водопостачання міста. Перший підйом, очистка води, другий підйом, в Черкасах ще третій підйом, нещодавно був в Черкаському водоканалі. Є відмінність в Черкаському водоканалі в тому, що він дуже сильно модернізувався і оновився за рахунок коштів Світового банку в першому проєкті розвитку міської інфраструктури. Ми зараз знаходимося в другому проєкті розвитку, і Черкаси також знаходяться в другому проєкті. Вони зараз активно змінюють мережі, але в них система набагато краще, ніж в Житомирі, це потрібно відверто говорити. Вони пропрацювали і проробили дуже великий об'єм роботи по Світовому банку. Чи були зараз вже наразі якісь розпорядження з Києва від віце-прем'єр-міністра чи когось іншого? Я тільки знаю, що було розпорядження провести нараду з МНС, але результат, я не знаю результату цієї наради. Розуміло. Давайте до кінця ефіру залишилось близько 4 хвилин ефіру. Щодо підсумків, чи будуть вже там якісь проблеми, чи ні, можете, будь ласка, спрогнозувати? Ну, давайте скажемо відверто, що проблема наразі існує у всій країні. Житомир не є винятком, але ми дійсно знаємо, як вирішити цю проблему. Додатково до цього потрібно зауважити, що наш водоканал ніколи не був в такій ситуації, коли немає хлору. І будь-які промислові лабораторні випробування ніколи не замінять реальні, покажуть, яка є реальна ситуація. Тому нам доведеться це пройти. Угу. Але команда водоканалу, команда міської ради працює разом, працює ефективно, ми зможемо подолати цю проблему. Тобто, наскільки я розумію, ми будемо саме робити гіпохлорит, будемо очищувати найближчим часом, це може бути місяць-два. Якщо води не буде, саме хлорки, тоді будемо закупати за кордоном найближчий час, можливо, це місяць-два. А далі вже вислати рішення. Стратегічний напрямок – це механічна фільтрація, перманганат натрію, гіпохлорит натрію. Угу. Це комбінація тих заходів, які ми будемо робити в першу чергу. Зрозуміло, дякую. Отже, сьогодні ми говорили з директором Житомирського водоканалу Андрієм Нікітіним саме про ситуацію, яка склалася не лише в Житомирі, а й по всій Україні. Зокрема, не цікаво в даному випадку Житомир. Це була тема дня. З вами був Олександр Рубан. Успіхів та нехай вам щастить.